ご自宅。Смачні сливки. Сливки смачні. Розібралися. Вони вже трошки, мабуть, підв'яли, чи що. Вже давно там на землі валяються. Як і сіня тупоча. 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 Ну що? Що ти сів? Що ти сів, красавець? Що ти сів? Погнали? Ну кажи. А ти що скажеш? А ти що скажеш, чорний? Що? Ну погнали, мабуть, да? Пішли, кисіня. Пішли, моя красотка, пішли. Нарешті розпитався, що це за трава така, яку собака їсть. Виявляється, звідси вона суданка. 7 врожаїв на рік наростає. Їсть її не тільки собака, а не Кася зацікавилася. А? Не Кася їсть. А це все тому, що вона солоденька, як кажуть ті, хто їв. Кася топче солоденько. Конхветками ми не цікавимося, а травичку їмо. Ну так, сьогодні такий гастрономний день. Спочатку сливи нюхали, а поїсти вирішили суданку. Діксина, ти щось не їси? Ти ж їв. Ти ж їв траву? Ти? Побудова. Кисьон пішов такі шматки побільше відгрізати. Запам'ятали, да? Суданка. Кася десь тут лазить, щоб я знайшов такі шикарні трутовички. А дивіться, що таке шикарний трутовичок. А там сліди від пальців. Свіженький, свіженький. А он, дички, що? Ой-ой-ой-ой-ой, це ж скільки можна нагодувати любителів. Шикарних трутовичків. Але куди Кася поділася? Зовсім не зрозуміло. Вилазь, болотянок. Вилазь, тут не дуже. Тут вам не дуже, котам. Не так зручно, як на тому березі. Кажу ж тобі, пішли на той берег. Нормально там полазиш. А ти що мені кажеш? Що ти мені кажеш, морда? Давай, малась. Давай, давай, кисюнчик. Що, отак от, да? Ну, ладно. Будеш тут сидіти, втикати. Так, до трутовичків полізла. Так, тільки що ж тут було? А ти, господи. Ось я мале вредне кошеня. Ось я таке. О, Діксон, бідний. Діксон вже за тобою скучив. Скучив Діксон. Ну, трутовички ти хорошо не йшла. Це ти молодець. Це ти, Кася, молодець. О, полізла вона. Полізла вона. Ну, ти поки сьогодні у воду не ляпнешся, явно день пройде зря. А якщо ляпнешся в воду, то не дарма, не дарма. Ось наш правильний ракурс. Кася і гриби. Злізай давай. Злізай давай, зміюка. Злізай давай. Куди ти прешся? Верхолаз.
Ну, ну і? Цігілки донизу не спускаються. Да. Тому Кася може тільки ляпнутися згори і, мабуть, у воду. Да, там така проєкція, мені щось здається, що якраз Кася загуде у воду і нарешті научиться плавати. От і Бог, наступного разу я тебе в воду закину. Може, за тебе відучить трохи. Повзе вона, скалолазана, повзе вона, кисятина така. О, о, нарешті ми злізли. І далі що? Так, пішли. Дитинчак, пішли їсти. Пішли нарешті їсти, хватить там. Ту сторону дивитися, ну там же така хаща, ну бляха-муха. Ну бляха-муха, там дна не видно. Дна не видно, Касю. На що воно тобі? Кисьон. Кисьон, не наглі. Отам я тебе доставати не буду, там я реально тебе кину назавжди. Отак от будеш поводитися. Да, Касю. Тут все. Тут ми тобі з Діксиком машемо хвостами. Йдемо додому. А тут Кася знайшла чергову халепу. Звідсіля вона таки вилізла. Але вирішила залізти в болото. Воно на болото. І намочити туди лапи. І втонути нахрен. Да. Потягло її. Що там реально таке болото, що я навіть боюсь туди ступати. Бо загрузно. А ця мута вирішила, що вона від всіх сховається. Що саме розумна така киця. Мудра. І буде на болоті з місцевими жабами жити. Так, да, Кася, але це неправда. Зараз я тебе візьму за шкуру нагло і знову кудись віднесу. Так. Да.